Місцеве самоврядування є частиною публічної влади та основою демократії у всіх демократичних країнах. І сильне місцеве самоврядування є гарантією залученості громадян до процесів, які відбуваються в країні. Це продемонстрували минулого року муніципалітети, які змогли об'єднати людей для захисту своїх громад. Місцеві громади повинні мати достатньо ресурсів та повноважень для безпеки своїх територій і мешканців. Щоб ми дійсно відновились, нам, безумовно, потрібні і демократичні правила нашої країни на рівні держави. Ми повинні збудувати таку систему управління, що дозволить побудувати державу і майбутнє, за яке сьогодні б'ються наші хлопці на передовій. Це мають бути правила і принципи демократії. Справедливі незалежні суди. Я зараз банальні речі буду говорити. Ми це слухали вже багато років, але тим не менш, я хочу ще раз повторити це. Це вкрай важливо, тому що іноді втомлюємося говорити про це. Справедливі незалежні суди, просте регулювання економіки, прозоре оподаткування, чіткий розподіл повноважень і відповідальності. Нарешті-решт, сильне місцеве самоврядування. Громадянам потрібен результат роботи влади, яку вони обирають. Їм не потрібна політична боротьба, всі розуміють, що я маю на увазі. Вони чекають об'єднання зусиль всіх гілок влади і суспільства. Заради чого? Перемоги. Те, що бажає кожен українець. Що людям потрібно? Що їм потрібно сьогодні? Їм потрібно безпека, комфортна умова для життя, робочі місця, дотримання їх демократичних прав. І місцеве самоврядування повинно відновитись на докупованих територіях якшвидше, без обмежень прав мешканців. Місцеве самоврядування у всіх демократичних країнах, хочу повторити, і сподіваюсь, ті, хто тут знаходиться, мене почують. Самоврядування будується знизу вверх. Знизу вверх, а не навпаки. І це основа розвитку демократичної держави. І війна не є виправданням для утисків прав громад, для закручування гаєк на місцях, для політичних розборок та протистояння. Це не потрібно і не приведе до успіху ні в середній країні, ні в боротьбі з агресором. Бо сьогодні, давайте будемо відвертими, викликає стурбованість надмірна централізація влади, використання правоохоронних органів для тиску на бізнес та місцеву владу, вплив центральних органів влади на судову систему. Не повинно бути політичної боротьби і недемократичних методів управління державою, країною, яка дуже хоче бути і переконаний в тому, прагне цього і стане членом Європейського Союзу та НАТО.